Добрий вечір всім. Скажіть, будь ласка, мене чутно? Так, чутно. Добрий вечір. Так, починаємо працювати. Будуть у нас хтось буде доєднуватися, хтось, можливо, тимчасово буде від'єднуватись. Все розуміємо, може бути там зі зв'язком проблеми, може хтось в дорозі. Давайте знайомитись. Радий вас вітати в автошколі «Професіонал». Ви зробили дуже правильний вибір, прийшовши саме в нашу школу. Я сподіваюся, що через 2,5-3 місяці ви в цьому переконаєтесь, ну і, власне, впевнитись у правильності свого нинішнього вибору. Мене звуть Олександр. Ми з вами... Сподіваюсь, що ну, не нудно та продуктивно проведемо найближчі 4 тижні. Разом ми будемо проходити заняття з теоретичної підготовки в розділі «Правила дорожнього руху». Стосовно формату занять, знову ж таки, я сподіваюсь, ну, я не сподіваюсь, я знаю, що Ольга Валеріївна вам це все розписувала, власне, але ще коротенько по деяким моментам нагадаю. По-перше, хочу наголосити на тому, що у нас з вами все ж таки заняття будуть проходити в формі певного діалогу. Тому, якщо у вас будуть виникати якісь запитання, дещо пізніше, там, не знаю, після, умовно кажучи, там 5-ї, 7-ї зустрічі у вас будуть, можливо, виникати запитання, ви будете паралельно проходити тестування, все це не соромимось, всі ці питання задаємо. Зрозумійте, що кожне питання, яке цікавить вас, воно може паралельно може з ним зіткнутися ваш одногрупник, але зіткнутися через деякий час. Тому якщо у вас якесь суперечливе питання є, я дещо пізніше поясню, про що йде мова, краще його винести на певне обговорення. Знову ж таки, ми його розберемо, це буде цікаво, продуктивно як для вас, так і, власне, ваші одногрупники з цим питанням вже будуть знайомі. Тому будь-які запитання, не соромимось, запитання задаємо. Це стосується як лекцій, так і, в принципі, наш чат в Телеграмі, він працює постійно, тому є якісь запитання, можете писати в чат. Стосовно моментів... які можливо є у деяких, хтось документи якісь можливо не доніс, не доскинув, в когось можливо змінились якісь дані в особистих документах, тобто там, не знаю, прізвище змінили, там ще щось. Ось ці всі моменти документального характеру, будь ласка, звертайтесь з ними до Ольги Валеріївни. Якщо якісь запитання стосовно лекційного матеріалу, все це пишемо в загальний чат, ну, можливо, в особисті повідомлення, краще, напевно, в загальний чат. Якщо якісь будуть зміни в нашому розкладі, ну, ми живемо в непростий час, електроенергія, інтернет у нас, на жаль, ну, бувають перебої, тому якщо є якісь моменти, які не дають нам змоги вийти онлайн на зустріч в призначений час, я вас про це буду повідомляти, знову ж таки, в чаті. Завчасно буду намагатись. Будемо сподіватися, що працюватимемо за розкладом і нічого подібного відбуватися не буде. Розклад, я думаю, ви знаєте, ми працюємо з вами, зустрічаємося 5 разів на тиждень. Працюємо з 18:30 приблизно до 20:30, тобто, ну, як правило, 2 години. Іноді, можливо, трошки менше, як сьогодні, перше ознайомче заняття, можливо, буде трошки менше. Працюємо 2 години, онлайн-трансляція, ви вже бачили, сподіваюся, розібралися, як це все працює. І паралельно ми робимо запис, який розміщуємо на YouTube-каналі. На YouTube-канал запис викладає інша людина, це все опрацьовується, можливо, там якісь нюанси прибираються, монтуються, обрізаються, і потім, власне, потім десь ближче до завтрашнього ранку наступного дня потрапляє запис вже безпосередньо на канал. Ви про це будете
отримати повідомлення, якщо потрібно, будете запис переглядати. Стосовно нашої роботи, є такий певний момент, ось ми зараз з вами спілкуємося, так, ви мене бачите, але в більший період часу ви будете все ж таки бачити полотно презентації. Тобто я буду у вас там десь в куточку. При цьому я взагалі не буду бачити чат. От зараз я його бачу, бачу всіх учасників. Коли буду розгортати презентацію, чат бачити не буду. І якщо будуть якісь моменти із зв'язком, ну ось буває таке, що там починає зв'язок перериватися, або звук поганий, або відеокартинка висне, ви розумієте, що я цього не бачу. Тому ось якщо щось подібне спостерігається, ви просто говорите, ой, а у мене відео зависає, це у всіх зависає, чи це виключно у мене? Буває дійсно так, що можливо це ваша проблема, може це буде моя проблема. Тому якщо щось подібне стається, чим раніше ми про це з вами дізнаємось, я дізнаюсь від вас, тим швидше ми це все усунемо. Скажіть, будь ласка, немає до мене поки що запитань, все зрозуміло? Поки зрозуміло. Так. Поки зрозуміло. Зараз ми там ще 10 хвилинок, буквально такі технічні моменти з вами всі з'ясуємо і почнемо безпосередньо працювати. Так ось, 4 тижні, 5 разів на тиждень ми зустрічаємось. Тепер, стосовно нашої з вами матеріальної бази, як кажуть, з чим і як ми будемо працювати. Онлайн-зустрічі, в принципі, вони будуть проходити у нас з вами з презентаціями, тобто я буду вам не на пальцях щось пояснювати, а буду додатково там ілюструвати, описувати заготовлену презентацію, плюс будуть там якісь невеличкі корективи, невеличкі там наскальний живопис, якийсь свій додавати, пояснювати буду. Це те, що стосується лекцій. Але кожному навчання дається по-різному. Хтось краще на слух сприймає, хтось краще сприймає, коли він сам це все читає. Тому, можливо, вам знадобиться якась, скажімо так, додаткова література, додаткові якісь джерела інформації. Я не буду наполягати ні на чому. Знову ж таки, дехто запитує, а конспект потрібно писати? Зрозумійте, не потрібно, я від вас цього вимагати не буду. Але якщо ви знаєте, що для вас так буде простіше, то пишіть, будь ласка, ніяких питань немає. Цього ніхто у вас перевіряти не буде. Як вам зручно, так і робіть. Стосовно джерел інформації. Можна користуватися електронними носіями. Наш основне джерело – це правила дорожнього руху України. Ви можете це все в паперовому вигляді мати в себе перед очима. Паперовий носій, чим він, можливо, так цікавий, можна так сказати, ви паралельно там можете якісь собі поміточки робити. Тобто десь якісь там цифри писати, якісь там собі стрілочки малювати, виділяти щось, що ви вважаєте головним, плюс-мінус. Можна скачати собі безкоштовно, знову ж таки, електронну версію. Правила дорожнього руху. Дивіться, нам з вами підійде, власне, будь-що, що має в назві абревіатуру ПДР, правила дорожнього руху. Єдине, що рік випуску, ну, звісно, він повинен бути на сьогодні, напевно, вже 24-й. Якщо там на початку року ще говоримо про минулий рік, то наразі це 24-й рік. Як це буде виглядати? Яка це буде редакція, яке це буде видавництво, не має значення. Все, що називається література, яка має назву «Правила дорожнього руху», вона, власне, повинна мати один і той же зміст. Це все, що тут написано, це витяг з закону України про дорожній рух, тобто ось ця зовнішня обгортка може відрізнятися, все, що написано всередині, воно повинно відповідати одному і тому ж початковому тексту. Якщо ви все ж таки будете купувати якісь собі паперові носії, зверніть увагу, в чому, власне, різниця. Я просто покажу, щоб ви розуміли. Дивіться, одне і те ж видавництво, але ось, ну, як мінімум формат, так?
Я сказав, що текст один і той же. Власне, в чому різниця? Коштує, ну, коштує, я не знаю, там разів, наверное, раза в 4 ось ця брошура коштує дорожче, ніж маленька. В чому різниця і, ну, потрібно вам чи не потрібно це, щоб ви, власне, розуміли. Різниця полягає в ілюстраціях. Тобто, якщо ми візьмемо ось цей менший формат, тут буде практично виключно текст. Якщо ми беремо формат більший, тут йдуть ілюстрації під пункти. По суті, під кожний пункт. І плюс в кінці тут, ну, достатньо багато місця, мабуть, сторінок 40-50. Це ось додаткова інформація, ну, власне, ось перераховані штрафи, які можуть вас спіткати за порушення правил там. Потім перелік засобів медичній аптечки перерахований. Тобто ось такі додаткові моменти ще є. В маленькій брошурці цього не буде. Основний текст буде збігатися, додатково щось може бути додано. Так, в який формат, яке видавництво обирайте самі. Від цього буде залежати вартість, від цього буде залежати якість паперу, якість друку і так далі. Це ви обираєте самі. Стосовно року видання. Якщо у вас є, можливо, там, як кажуть, залишилось від попереднього покоління, хтось там у вас недавно навчався, є там, наприклад, книга 23-го року, в принципі, ми її можемо використовувати, але будуть такі певні моменти, їх буде небагато, але в процесі навчання ви будете це спостерігати, що я вам зачитую і коментую пункт, і ви бачите, що він у вас в тексті не співпадає. Таке може бути, тому що правила дорожнього руху вносяться правки періодично. Останні правки вносилися в грудні місяці. Тобто книга, яка там буде 22-го чи 23-го року, вона на 98% буде відповідати тому, що ви будете чути. Але в певних моментах будуть деякі неточності і деякі розбіжності. Щоб ви просто розуміли, що ось таке може спостерігатися. Те, що стосується літератури. Ще раз повторююсь, це ж саме ви можете скачати і користуватися онлайн, не сплачуючи нікому ніяких коштів. Це перше. Друге, власне, джерело, яке, напевно, є більш важливим. Якщо стосовно літератури, я тут вам кажу, можливо, але і обирайте, то ось стосовно другого, тут, напевно, будемо користуватися всі. Будете ви користуватися всі. Зараз вмикаю демонстрацію екрану. Так, ви бачите мій екран, так? Так. Дивіться, стосовно другого джерела. Ось навіть два в пошуку, навіть всього два запити. Дивіться, ось можете зробити скрін, можете зробити фото ось цих пошукових запитів. Це два сайти, власне, з яких ви дещо пізніше, мова не йде про перше заняття, але саме з цих сайтів, ось якщо говорити про сайт головного сервісного центру, ось він, власне, перший в списку випадає, так? Тут ви будете і на іспит реєструватися потім, тобто обирати собі місце складання іспиту, але в період нашого з вами навчання вас буде цікавити ось ця, власне, вкладочка. Так, зараз, де вона? Пройти тест на знання правил дорожнього руху. Тут буде потрібна певна реєстрація, і далі ви отримаєте доступ до тестів. Тут ось є теорія з правил дорожнього руху, знову ж таки, текстова частина, про яку я говорив, що ви можете онлайн її скачати, власне, завантажити. І головне – це тести. Або ось це друге джерело Greenway. Ось цей сайт Greenway, він є, власне, це автор саме тих тестів, де ви будете складати іспит в сервісному центрі в ГАІ, якщо хочете. З одного з цих сайтів вам потрібно буде
тренуватися і вирішувати тестові запитання. Якщо ви просто в Google або в будь-який пошукач запитаєте в нього тести з правил дорожнього руху, насправді вам видасть набагато більше джерел, ніж я зараз вам тут показую. Так ось, в чому, в принципі, в чому ж полягає суть і чому, чому саме ось на ці джерела я вас направляю, спрямовую. Яким чином буде проходити іспит? Переносимося на 4 тижні в майбутнє. У вас закінчилася теорія, закінчився теоретичний курс. Вам потрібно скласти іспит. Що буде являти собою іспит? Ну, на сьогодні це такий певний квест. Ви це відчуєте пізніше. В чому, власне, квест? Можливо, хтось чув, у кого там знайомі, близькі, хтось здає. Квест полягає навіть не скільки в складанні іспиту, скільки в тому, щоб потрапити на цей іспит. Ви знаєте, що так, повітряні тривоги, державні установи працюють, м'яко кажучи, не по графікам, і ось ці всі електронні черги чи живі черги, вони всі, звісно, збиваються, і ну, люди, ось попередня група, які здавали, ну, дехто от в прямому сенсі там по 2 дні просто провели біля сервісного центру, не могли туди зайти. Але ну, нічого ми з цим зробити не можемо. Який є вихід? Багато хто їздили в сусідні регіони. Просто та ж Полтава, там час повітряних тривог, він набагато менше. Але сподіваємось, що на момент, коли ви будете з цим питанням стикатися, вже у нас з тривогами буде краще. Так ось, ви повинні скласти теорію в сервісному центрі. Іспит буде собою представляти тестове завдання. У вас там буде 20 питань. І буде, відповідно, від вас вимагатися 18 правильних відповідей для того, щоб тест вважався складеним. Чому, повертаємось, чому саме з цих джерел я рекомендую вам вирішувати тести? Тому що ці тести будуть, підкреслюю, максимально наближеними до тих, які ви будете бачити в сервісному центрі. Якщо ви візьмете якесь інше джерело, ну, ось я приводжу сайт водій.ua як альтернативу. Водій.ua з точки зору навчання сайт непоганий. Оновлюються матеріали, немає ніяких зауважень, але тести в них своєї розробки. Тобто вони відрізняються від тих, які ви будете бачити на іспиті. Відповідно, ви всі там в школі, в університеті іспити складали. Ви розумієте, якщо ви готуєтесь по одним питанням, потім приходите на іспити, вам дають питання інші, шанси на успіх у вас дещо знижаються. Тож, коли дійдемо до стадії вирішення тестів, я б радив саме ось обрати один з цих сайтів двох. Єдине, які нюанси є, знову ж таки, все впирається в кошти. Ось ці два сайти, вони є безплатними, але на безплатній основі вони вам показують лише частину від загальної маси питань. Щоб бачити всі питання, вам потрібно буде придбати у них аккаунт. Про це дещо пізніше. Знову ж таки, у вас є група загальна, так, ви там в певній мірі будете спілкуватися. Я знаю, що там люди якось діляться аккаунтами, купують один, потім користуються декілька людей. Ну, є такі можливості, але це вже ви самі між собою там вирішите. В кінці кінців вартість цих підписок, аккаунтів, вона не така вже й дорога. Там на місяць, ну, близько 500-600 гривень десь, приблизно про такі цифри йде мова. Переходимо до презентації, до першої нашої з вами теми. Так, скажіть, будь ласка, екран мій бачите, так? Бачимо. Так ось, перша тема. Загальні положення, терміни та визначення. Ну, знову ж таки, починаючи першу тему, ми продовжимо все ж таки ось
паралельно вирішувати ось ці організаційні моменти. Ще раз нагадаю, якщо є якісь питання, якщо щось не зрозуміло, відповідно, не соромтесь, перебивайте, задавайте питання. Ви всі прийшли навчатися правилам дорожнього руху з метою потім отримати, власне, посвідчення водія категорії Б. Що ж нам дозволяє наявність посвідчення водія з цієї категорії? Якщо запитати, ну, напевно, 9 із 10 людей, вони скажуть, буду керувати легковим автомобілем. Я думаю, приблизно те ж саме у вас в уяві. Але нам потрібно зараз вже цей легковий автомобіль вчитися сприймати не просто по візуальному якомусь образу, а ви повинні, скажімо так, з юридичної точки зору розуміти, що таке легковий автомобіль і чим, власне, ви можете керувати, коли у вас є посвідчення з категорією Б, чим не можете. У нас з вами приведено три ознаки транспортного засобу категорії Б. Власне, все, що зображено, все, що ви зараз бачите, ось це все категорія Б. Ось ця вантажівка, це також категорія Б. І ось ці автомобілі з причепами, це все також категорія Б. Тож, категорія Б в посвідченні водія дає нам право керувати. Перше, пасажирським транспортним засобом, максимальна кількість місць, в якому дорівнює 9. Іноді ще кажуть, ось схема 8 плюс 1. Тобто 8 пасажирів, ви як водій 9. Погодьтесь, що коли ми говоримо про легковий автомобіль, як правило, більшість з нас уявляють автомобіль, де 5 місць. Насправді категорія Б – це ось до 9 пасажирських місць. Паралельно з першої такої зустрічі, з перших хвилин, десь там психологічно, ми повинні з вами готуватися до того, що все ж таки потрібно складати буде тести. Перші цифри, які ми бачимо, так, ось тут давайте ось так 9 пропишемо. Так ось, це перше, напевно, що потрібно вже запам'ятовувати, і це те, що обов'язково буде у вас в тестах. На чому будуть ґрунтуватися тести? Я зараз скажу таку фразу, яку, ну, практично в кожній групі, десь туди ближче до кінця ось цих 4 тижнів, слухачі повторюють і кажуть, а ви нас попереджали. Так ось, згадайте ви мої слова, питання в тестах будуть побудовані не найпростішим чином. Тобто, запитання, воно нібито звичайне, але воно буде дуже складно побудоване. Тобто, будуть якісь там звороти вживатися, досить такі самі по собі, ну, як сказав один мій слухач, сказав, ну, ми ж, коли розмовляємо, ми ніколи так речення не будуємо. Ну, щось в цьому є. Тобто, питання будуть побудовані з такими якимись певними ускладненнями, але, ну, це з цим ми не можемо нічого зробити, всі в рівних умовах. Але ми можемо з вами підготуватися. Так ось, перше, на чому будуються питання, це цифри. Ось практично всі цифри, які ви будете бачити на слайдах, в тексті правил дорожнього руху, я вам можу обіцяти, що, ну, 95% з них вони будуть в тестах. Вас будуть питати, яку кількість може перевозити, кількість пасажирів може перевозити водій з категорією Б. Тобто всі цифри не ігноруємо, запам'ятовуємо, виділяємо собі, якщо це потрібно. Другий момент, на якому ґрунтуються питання тестів, це заборони. Різного роду заборони. Тобто там, де є якісь виключення. Коли там говорять, ну, не знаю, де не можна виконувати зупинку, наприклад, так? І перераховуються місця там. Ось всі ці заборони, всі ці виключення, це також матеріал для тестових питань. Ну, ось такі дві великі групи, які будуть зустрічати.
Максимальна кількість пасажирів не більше 9. Скільки у вас їх буде по факту? Чи це буде 2 ось? Чи це буде ось класичні 5? Чи це все ж таки будуть 8-9? Немає різниці. Є посвідчення категорії Б, можете керувати будь-чим. Другий критерій. Це повна маса транспортного засобу. Повна маса транспортного засобу, знову ж таки, цифра, яку потрібно запам'ятовувати, не повинна перевищувати 3500 кілограмів. Як правило, дивіться, є легкові автомобілі, які перевищують ту цифру. Ось, наприклад, нещодавно так зіткнувся, Toyota Land Cruiser. Land Cruiser 200, ось ви, ну, ви їх бачили, великий достатньо позашляховик, але при цьому він важить, ну, близько там десь 2,7 тонни, ну, десь отак. Тобто він не перевищує 3,5. Але якщо його броньована версія, то вона виходить за 3,5 тонни. Тобто там десь 3,700-3,600. Це не показник. Все ж таки більшість легкових автомобілів, вони, ну, вони попадають ось саме сюди, 3,5. Але ось цей вантажний автомобіль, який я вам тут приводжу для прикладу, він також, в нього повна маса не перевищує 3,5 тонни. Тобто автомобіль вантажний, акцентуємо на цьому увагу, але ви як водій з категорією Б маєте право ним керувати. Скажіть, будь ласка, тут не виникає питань? Все зрозуміло? Зрозуміло. Поки що так. А ось дивіться, ось, ну, автомобіль не ваш. Ось просто вам там на роботі, наприклад, або знайомий, ось автомобіль перед вами стоїть, і вам просто кажуть, так, сідайте за кермо і їдемо. А як вам дізнатися, ось, ну, перед вами, наприклад, ось така вантажівочка стоїть, так? А як вам дізнатися, можна вам керувати нею чи не можна? Ну, це я вам на слайді ось пишу 3,5 тонни, а там же ж у вас не буде такої інформації? Звідки будемо брати, щоб бути впевненим? Паспорт. Технічні характеристики. Технічна характеристика, техпаспорт. Дивіться, в даному випадку, ну, насправді ось технічна характеристика, ми до неї будемо повертатися на кожному занятті, там, певні моменти. Але ось тут дійсно достатньо буде техпаспорта. Реєстраційний документ на транспортний засіб, якщо говорити правильно, або техпаспорт, якщо ми говоримо в повсякденному житті. Техпаспорт – це реєстраційний документ, в якому, окрім інших якихось параметрів, ми про них будемо говорити більш докладно через одну зустріч, там є цифра повної маси. Так ось, ви вірите лише документам. Тобто взяли техпаспорт, побачили, що там повна маса до 3,5 тонн, і сідаєте, керуєте. У тих паспортах нового зразка, які пішли у нас десь з 2012 году, року, вибачте, там прямо напроти типу транспортного засобу, прямо через тире пишеться категорія. Тобто пишеться там тип вантажний, тире Б. Чітко пояснюється категорія. У старих реєстраційних документах ось цього Б там не було, але там була цифра повної маси. Тобто ви дивитесь на неї, орієнтуєтесь. І третя ознака транспортного засобу, яким ви можете керувати, це ось такі власне состави транспортних засобів, які складаються з автомобіля, власне, і причепа. Чому на цьому акцентую увагу? В тому числі я в подібну ситуацію потрапляв. Не буду ось говорити з першої зустрічі, говорити щось погане там про нашу поліцію. Ви знаєте, так? Даїшників у нас вже давно немає. У нас є нова поліція, потім була нова-нова поліція. Не будемо говорити про них одразу щось погане, що вони якісь там необ'єктивні або ще щось, але я буду говорити про свій випадок зі старими гаїшниками, так? Зупинили вони, значить, там, не знаю, коли це було, давно, так? Коли лише там
отримав посвідчення водія плюс-мінус, умовно кажучи, в якомусь там 2006 чи 2007 року зупинили вони Олександра Олександровича і дивляться, так, у людини стаж керування там півроку. Ну, звісно, вони розуміють, що йому можна розповідати все, що завгодно. І ось один з моментів, автомобіль був з причепом. Ось ми їхали з батьком, я за кермом, і автомобіль був з причепом, власне. І один з моментів, на які наголошував співробітник, ну, передо мною тоді стояла людина, там років 50, так, мені було 19 чи 18 років, відповідно, він мені каже: Олександр Олександрович, ну, дивіться, у вас же посвідчення водія категорії Б. Ну, так, так, ну, звісно, так. А ви керуєте автомобілем з причепом? Ну, так, керую, так, ось розгубився вже на цьому моменті. І, відповідно, цей співробітник, дуже такий, скажімо, він дуже досвідчена людина, а він каже: так ви ж подивіться, у вас же, ви ж з причепом, у вас повинна бути відкрита категорія БЄ. Тобто категорія Є – це причеп. І от, чесно кажучи, на тому моменті, якби не був поруч батько, мабуть би Олександр Олександрович втратив свідомість десь приблизно, так? Але сидів мій батько, який просто, як людина з досвіду, він просто сказав: так, ви не починайте тут, скажімо так, розводити, так, і, ну, втрутився, і все пояснив. Так ось я до чого. Подібна ситуація може статися з вами, і ви повинні розуміти, що таке Б є, і що таке категорія Б. Дивимося, категорія Б дозволяє вам керувати автопоїздом у складі автомобіля, який відноситься до ось цих ознак, і плюс причеп, маса якого до 750 кілограмів. Поясню одразу, більшість ось тих причепів, які ми бачимо, переважна більшість, все, що ми бачимо з легковими автомобілями, це саме ось такі причепи до 750 кілограмів. Тобто ви можете спокійно з категорією Б керувати подібним автопоїздом. Що, власне, представляє собою, являє собою категорія БЄ? Дійсно, це автомобілі, автопоїзда, легковий автомобіль з причепом, але це при тому, в тому випадку, коли у вас причеп, маса його 750 кілограмів і більше. Таких причепів досить мало. Це лафети, в основному, для перевезення автомобілів. Це, можливо, причепи для перевезення катерів. Це, можливо, причепи якісь спеціалізовані. Тобто, чесно кажучи, з категорією Б є, ну, зустрічається там, можливо, там, не знаю, там кожен там 30-й водій. Всі інші експлуатують причеп звичайний, категорії Б. Тому не повторюйте моїх помилок, ви повинні розуміти, що звичайний легковий причеп і категорія Б – це речі абсолютно дозволені. Де брати повну масу причепа та той же реєстраційний документ? Дивіться, коли ви експлуатуєте автомобіль з причепом, у вас в руках буде два реєстраційних документи. Один, який відноситься до автомобіля, інший, який відноситься до причепа. Беремо тих паспорт причепа, дивимося колонку повної маси і відповідаємо собі на питання, можна чи не можна. Якщо тут немає запитань, рухаємося далі. Тепер, практично на кожному плакаті, на кожному слайді ви будете бачити ось такі поміточки. З нумерацією пунктів. Я говорив про запам'ятовування, власне, цифр, значень якихось. Так ось, нумерації пунктів і нумерації знаків це не стосується. Я тут вам приводжу це лише з одною метою. Якщо хтось слідкує паралельно, звіряється там з чимось, з книжкою, чи ще з чимось, щоб у вас була орієнтація. Все. В тестах не буде запитання, про що йде мова в пункті 1-2 правил. Тобто на це
уваги особливої не звертайте, не намагайтесь запам'ятати. Те ж саме, у нас з вами буде дуже-дуже багато знаків. Всі вони будуть йти з певною нумерацією. На неї також увагу не звертаємо. Це лише для того, щоб можна було виконати посилання якесь по тексту. В Україні встановлено правосторонній рух транспортних засобів. Я думаю, всі це спостерігали, всі це бачили, всі в цьому приймали власне участь. Але при цьому не в кожній країні світу рух є правостороннім. У вас є така мапа уявна. Все, що показано кольором червоним, це все рух правосторонній, тобто такий, як у нас. Синій колір, відповідно, рух лівосторонній. Ну, лівосторонній рух, як правило, з тих країн, що всі знають майже, це Великобританія, це Японія, це Австралія. Ось це, напевно, основні такі країни з гучними назвами, де встановлено лівосторонній рух. Як ви бачите на мапі, таких країн, ну, окрім названих, є ще декілька десятків, можна говорити. Для чого? У нас не урок географії, для чого я це демонструю? Ви отримаєте посвідчення водія в Україні. Одразу, воно буде у вас міжнародним. Тобто, багато, ось знову ж таки, коли я отримав посвідчення водія, у мене був вибір або отримати посвідчення водія українського зразка. На той момент це була картка, яка була просто заламінована. Або сплачуючи більшу якусь там суму, я не пам'ятаю, можна було отримати посвідчення водія міжнародне, як тоді казали, пластикове, ось таке саме, як зараз у вас буде. На сьогоднішній день посвідчення водія, воно є однотипним для України. Воно, будь-яке посвідчення, є міжнародним. Стосовно того, в яких країнах і на яких умовах його можна використовувати, тут потрібно підходити індивідуально до кожної країни. Зараз поясню, про що йде мова. Але це міжнародне посвідчення. Забігаючи наперед, на який термін ви отримаєте документ ваш? Перший. На 2 роки. Ви отримаєте документ на 2 роки, згоден. Що будемо робити потім? Ну, якщо не буде штрафів ніяких, я так розумію, протягом 2 років, якщо ти не порушиш правила дорожнього руху, то тобі видаються вже постійні. Постійні. Ну, постійні, знову ж таки, мені дуже не подобається, коли говорять тимчасові і постійні. Я поясню, чому. Насправді, другий документ у вас буде також тимчасовий, але в нього буде термін дії 30 років. Ну, дещо більший, так? Я ось недавно читала статтю, що права постійні будуть на 10 років видаватися, а не на 30 вже. В паралельних, я погоджуюсь, всі ми це читаємо, але, ну, розумієте, на цьому спекулюють дуже часто. В паралельних статтях ви можете побачити на 20 років, десь на 5 напишуть. Давайте так, я допускаю, і навіть я впевнений в цьому, що термін скоротять. Я поясню, чому офіційна позиція, коли це буде зроблено, офіційна буде позиція така. Нам потрібно перевірити, чи, ну, наприклад, так, мені зараз там 60 років, так? Я приходжу, отримую посвідчення водія на 30 років. Тобто в 90 років на дорозі буде людина, яка, можливо, ходить вже погано, але вона має право їздити за кермом. І, скоріш за все, обґрунтування даної зміни буде таким, що повинні люди приходити, замінювати посвідчення, ну і, власне, ось для таких людей, у яких там стан здоров'я, вік не відповідає, це посвідчення можуть просто анульовувати в цей період. Скоріше за все, буде так. Насправді, дуже просто. Простіше це все обґрунтовується. Кожна зміна посвідчення водія, просто ви його втратили і прийшли змінити. Це сплата вами суми в 500 гривень.
Ну, якщо говорити про 500 гривень, взагалі глобально, нібито на сьогодні не такі великі кошти. Але якщо говорити про 500 гривень і сплата їх в день тисячами людей, то, в принципі, певний фінансовий підтекст цьому є. Тож, я думаю, що нас заставлять міняти посвідчення водія частіше, але зараз говоримо 2 роки і 30 років. Стосовно зміни, дійсно, я погоджуюсь з точкою зору по штрафам. Є таке у вас сакральне число 2. 2 протоколи протягом 2 років у вас допускається. Якщо у вас буде менше 2 або 2 протоколи, то через 2 роки ви звернетесь в будь-який сервісний центр, сплатите держмито, наразі воно складається, сума там близько 500 гривень, 515, здається. Тобто сплатите вартість пластика новенького і все. Якщо у вас буде штрафів більше 2, і тут вже неважливо, їх буде 3 чи 30, немає значення вже, ви будете складати заново екзамени. Ось така процедура. Тепер дуже уважно. Я сподіваюся, що ні в кого з вас до цього не дійде. Але найгірше, що може бути протягом цих 2 років для вас як водія, це позбавлення права керування. Ну, насправді, позбавлення права керування може бути застосовано до будь-якої особи, там, неважливо, 2 роки посвідчення чи 30. Скажіть, хто, можливо, стикався, за що можуть позбавити права керування? За що права забирають? Вибачте, не почув, перебив вас. Переїзд по ЖД. О, залізничний переїзд, так, там до півроку, до 6 місяців можуть, але є більш популярна стаття є. Керування у складі алкогольного сп'яніння. О, стаття 130, дуже популярна річ, в лапках популярна. Це керування транспортним засобом під впливом алкоголю, наркотиків або інших якихось препаратів. І при цьому наголошую, ну і третє, за що можуть позбавляти, це за ДТП. 124 стаття. Так ось, якщо говорити про залізничний переїзд або створення ДТП, то позбавлення права керування за рішенням суду. Тобто суддя, розглядаючи матеріали, визначає, чи ви просто штраф заплатите, чи позбавляти вас права керування. Тобто тут може бути але якесь. Стосовно 130 статті, там але прибрали. Якщо ви в стані сп'яніння будь-якого, то у вас штраф солідний там на сьогодні 17 тисяч і плюс год позбавлення права керування. Як у нас кажуть, подвійне покарання, так? І те, і те. Так ось, ну, нікому не приємно позбавлятися права керування, це зрозуміло, це ні для кого не є таким собі подарунком. Але, якщо у людини права на 30 років, що відбувається? Вас позбавляють права керування, ну, давайте, на 4 місяці, найменший термін за ДТП. На 4 місяці суд позбавив вас права керування. Що потім відбувається? Проходить 4 місяці, ви йдете в сервісний центр, там, де ви отримували посвідчення, ну, будь-який, я не говорю, що адреса саме та повинна бути. Ви перевіряють по базі, що термін 4 місяців вже сплив, вас допускають до складання іспиту. Тобто, якщо у вас посвідчення забиралося, то ви його собі повернете лише через складання іспитів. Якщо людина з 30-річним посвідченням, вона іспити склала і посвідчення своє забрала. Так, неприємно, так, час, кошти, все витрачено, але посвідчення забрала. Що в ситуації, коли посвідчення водія 2-річне? Тут все кардинально відрізняється.
Якщо у вас в перші два роки буде позбавлення права керування, знову ж таки, на 4 місяці, проходить 4 місяці, вийдете в сервісний центр, але замість того, щоб вас допустити до екзаменів, вам просто пропонують, вам пояснюють цю ситуацію, вам просто пропонують, ви пишете, ну я не знаю, як це назвати, розписка чи як, що ви ознайомлені і не заперечуєте, що ваше посвідчення водія видаляється назавжди. Тобто, якщо людина, у якої права дворічні, якщо вона порушує ПДР і як наслідок позбавляється права керування, ваш документ повністю анулюється. Я вам скажу більше, анулюється навчання в автошколі. Тобто ви повертаєтесь на етап сьогоднішнього дня. Якщо ви хочете посвідчення, ви знову йдете в автошколу, в будь-яку. Ви вже ні до чого не прив'язані. У вас абсолютно чиста історія. Ви ніде не вчились, виходить, ви нічого не отримували. Вчитесь заново, заново складаєте, заново отримуєте. Тому позбавлення права керування, ось ці перші два роки, це найгірше, власне, що може бути. Я не подумайте, що я вас чимось лякаю, просто ви повинні розуміти всі можливі, скажімо так, нюанси і, відповідно, поводити себе на дорозі. Немає тут запитань? Завершимо розмову стосовно правостороннього, лівостороннього руху. Якщо я навчаюся в Україні, отримую посвідчення водія за нашими правилами, це не позбавляє мене можливості виїхати в країну, де лівосторонній рух, і там керувати. Ось про що я хотів, власне, сказати. Якщо ви потрапляєте в ту ж Великобританію, наприклад, ваше посвідчення водія там буде дійсне, ви зможете керувати, вам знадобиться певний час на те, щоб перелаштуватися, для вас це буде незвично, назвемо це так, але з юридичної точки зору ваш документ не прив'язаний до правостороннього руху. Стосовно того, в якій країні і на яких умовах визнається посвідчення, тут може бути дуже багато нюансів. Я приведу приклад двох країн. Ось обидві країни Європа, обидві Євросоюз, це Італія та Німеччина. Приводжу приклад довоєнного часу. Після початку війни там багато що з документальної точки зору для українців змінилося, в тому числі і в плані посвідчення водія. Але на момент початку війни Німеччина визнавала посвідчення водія українське, але на термін 6 місяців. Після 6 місяців, якщо ви перебуваєте там довше, ви повинні були або скласти іспит і отримати посвідчення німецького зразка, або ви повинні були виїхати, знову ж таки, повернутися на Україну на певний час, там ненадовго буквально, і знову ж таки повернутися в Німеччину, 6 місяців у вас оновлювались. Тобто ось такий був термін, 6 місяців. При цьому Італія десь, ну неважливо наразі нам, десь 18-19 рік, ось так, вони просто повністю признали наше посвідчення водія. Що значить повністю? Якщо Україна видала вам його на 30 років, Італія також визнавала його на 30 років. Тому для різних країн ось ця процедура визнання нашого документа, вона різна. І якщо ви на довгий, знову ж таки, термін, не туристична поїздка, а на довгий термін збираєтесь в якусь країну, там потрібно заздалегідь подивитися, які в них умови стосовно визнання нашого посвідчення. Якщо запитань немає, йдемо далі. В залежності від того, який рух правосторонній чи лівосторонній, відповідно, і конструкція транспортних засобів у нас буде змінюватися. Правосторонній рух
Рульове колесо розташоване відповідно з лівого боку. Якщо рух правосторонній, то якщо рух лівосторонній, вибачте, то кермо буде розташовуватися справа. Чому саме так? Якщо не зрозуміло, то це ви зрозумієте вже на практичному водінні. Якщо ви потрапляєте на ось такому автомобілі в наші умови руху, коли у вас кермо справа і ви потрапляєте в правосторонній рух, вам як мінімум можна говорити, що незручно. Тобто ви не можете проглядати зустрічну смугу. Це дуже важливо при виконанні, наприклад, обгонів, об'їздів і тому подібних маневрів, тому лівосторонній рух, так, ось праве розташування керма в умовах лівостороннього руху, це є нормою. У нас нормою є, коли кермо розташовується зліва. Пункт 1.3. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги цих правил, а також бути взаємно вічливими. Скажіть, будь ласка, а хто чи що підтверджує те, що ви як водій все ж таки знаєте правила дорожнього руху? Ось. Хто це доводить нам? Посвідчення водія. Наявність посвідчення водія. Посвідчення водія. Якщо хтось взяв гріх на душу і видав вам посвідчення після іспиту, це була якась особа, тобто держслужбовець, так? Відповідно, він цим самим підкреслює, що він перевірив у вас знання і говорить, що ви є водієм з точки зору своїх знань. Є. Стосовно неухильно виконувати, тут вже виключно ваше сумління це буде контролювати. Тобто є люди, які знають, ну, всі порушують правила дорожнього руху. Я не знаю таких водіїв, які б не порушували. Але порушення можуть бути і різного характеру. Одні порушують тому, що не знають, або там, ну не знаю, через неуважність якусь, так? А інші порушують просто принципово, коли ви можете бачити, знову ж таки, в інтернеті різного роду ролики, так, іноді вони закінчуються погано, там ДТП і так далі. Коли люди просто на червоний сигнал об'їжджають стоячі автомобілі і їдуть. Ну, не можна говорити, що це людина ненавмисно порушила, так, відволіклась там і так далі. Це цілеспрямована демонстрація того, що людина не поважає правила дорожнього руху. Такий собі варіант ми відкидаємо. Серед нас таких немає, я сподіваюсь. З точки зору порушень іншого характеру, тобто відволіклись, або потрапили в якусь ситуацію незнайому, не розібрались, все це буде. Але потрібно намагатися виконувати правила дорожнього руху. Це, ще раз кажу, це виключно на вашому сумлінні. Мене цікавить більше ось друга частина фрази. Дивіться, учасники дорожнього руху, а ви і зараз є учасником дорожнього руху, але зараз ваш статус – це пішоход або пасажир. Статус зміниться, ви будете учасником дорожнього руху як водій. Про що йде мова? Що значить на дорозі бути взаємно вічливим? Це як? Хто розуміє? Ну, поважати один одного, там поступатися якось. Поступатися якось, ну, дійсно, ось, напевно, на слові поступатися ми зупинимося. Дивіться, можна поступатися, ось коли через 3 місяці, так, я переходжу дорогу, ну, в мене випускників досить багато, так, я коли переходжу дорогу, я уважно дивлюся по боках, ну, своїх же ж то страшно, так, побачити на дорозі. Сподіваюсь, з вами такого не буде. Так ось, я переходжу дорогу у встановленому місці, тобто по зебрі. Відповідно, водій мене пропускає. Але, ну, це не вічливість, це виконання правил. Тобто у мене по правилам у пішохода перевага, водій по правилам повинен мене пропустити, він це робить. Ну, це не зовсім вічливість, це просто адекватне виконання правил. Але може бути дещо інше. Ось, ну, і я думаю, ви в такі ситуації потрапляли. Коли ви переходите дорогу у невстановленому місці,
бували, напевно, такі моменти. І деякі водії пригальмовують і вас при цьому пропускають. Був хтось в такій ситуації, чи ніхто не був? Так, кожен день. Всі були, я думаю, так. Кожен день. А давайте так, ось давайте прямо на першій зустрічі прямо. А кого штрафували ось за те, як пішохода? Мене. Ну, так. Ну, бачите, в якомусь сенсі соромно сказати, але мене також поздравляю, ми з вами колеги в цьому плані. Повірте, було дуже соромно, смішно в цей момент. От навіть я не переживав за штраф, мені просто було дуже, ну, от десь смішно. Ну, не суть, не потрібно в неположеному місці переходити. Так ось дивіться, ви переходите в неположеному місці. Ви порушник, ми це вже сказали, я порушник там і будь-хто, хто переходить. Але при цьому один з водіїв, ну ось там 10 автомобілів проїхало, а 11-й зупинився і вас пропустив. Це можна назвати жестом ввічливості з боку цього водія? Ну. Якщо він не мішає нікому проїхати, то тоді це, мабуть, ввічливість. Так, ну це явно не виконання правил, з точки зору правил він не зобов'язаний був цього робити, це ось така вічливість. Або ж, дивіться, або ж інший варіант вічливості, ви припарковані, стоїте на узбіччі, ось, і намагаєтесь почати рух. Ви, ну ми ще ж до цього не дійшли, звісно, ви зможете розпочати рух, лише тоді, коли проїзна частина буде вільна. Тобто, коли нікого не буде. А уявіть, ви стоїте в такому влюдному досить місці, хочете рух розпочати, але автомобілі їдуть, тобто не зупиняються. Складно розпочати рух? Складно. І тут один з водіїв призупиняється і, як кажуть, випускає вас. Вічливість? Так, вічливість свого роду. Ще раз, до пункту 1.3 повернемось. Дивіться, учасники повинні бути взаємно вічливими. Тобто правила, ніби таку вічливість вони вітають. Але не потрібно з нею зловживати нею. Ось тут я хотів про це сказати. Дивіться, ось ця вічливість. Повернемось до ситуації, що ви намагаєтесь розпочати рух, і вас хтось випускає. Я рухаюсь, бачу, що ви хочете виїхати, я призупиняюсь і вас випускаю. Все добре, так, ви виїхали, все там. Але при цьому, дивіться, людина, яка їхала позаду мене, вона ж мою зупинку не очікувала. Я зупинився, вас випустив, при цьому в мене хтось там ззаду в'їхав. Давайте так, з трьох разів, хто буде в цій ситуації винен? Я буду винен. Буде винен той, хто зупинився. Дивіться, той, хто виїжджав, його ж, ви його вже й не побачите. Він виїхав вам аварієчкою, поморгав і поїхав. Все, на цьому його участь завершилась. Водій, який їхав позаду, який вас догнав, його провина може розглядатися, але вона, ну, вона реально буде розглядатися лише з тої точки зору, що, ну, можливо, він там не тримав дистанцію, тобто він знаходився до вас надто близько. Але все ж таки для будь-якого судді в цій ситуації на 90% винним однозначно будете одразу ви. Грубо кажучи, чому ви зупинились посеред дороги? Ви жодному судді не доведете, чому ви зупинились посередині дороги. І аргумент, я випускав автомобіль, який був припаркований, це не є аргументом. Тому, завершуючи ось це власне питання, просто запам'ятайте, вічливість на дорозі – це добре, але вона повинна якось бути все ж таки в межах здорового глузду. Тобто, якщо це ситуація, ну, знову ж таки, на малій швидкості, не
не надто жвавий рух, та робіть, будь ласка, що хочете. Але демонструвати цю вічливість в умовах суцільного потоку ви можете просто собі проблем нажити в прямому сенсі. Сподіваюсь, тут зрозуміло, так? 1.4. Кожний учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що інші учасники виконують ці правила. Давайте на прикладі. Ось коли ви прийдете до інструктора через там місяць на практичні заняття, то інструктор ось цей пункт, він буде ставити його під великий сумнів насправді. Він навпаки буде говорити, що на дорозі ти повинен від будь-кого чекати якихось несподіваних дій. І в цьому насправді інструктор, напевно, більш правий. Тобто, суто теоретично, кожен учасник ось повинен виконувати правила. Але ви знаєте і можете знати просто взагалі, можете на конкретних прикладах знати, що порушень правил дорожнього руху кожного дня їх просто безліч. Давайте дивитися на це наступним чином. Я рухаюсь і під'їжджаю до перехрестя. Переді мною зелений сигнал світлофору. Я можу їхати через перехрестя? Можу, так? Ну, зелений сигнал на перехресті, переді мною я їду. Тобто, ніби, дивіться, а я їду, і що відбувається в цей час навколо мене? Водії, які їхали справа і зліва від мене, для них буде червоний сигнал, тобто вони зупиняться. Тобто, якщо для вас зелений, умовно кажучи, це для вас такий коридор. І з боків рух буде зупинено. Уявіть собі ситуацію, ви їдете на зелений сигнал, при цьому ще й пам'ятаєте, що всі навколо вас прям виконують правила дорожнього руху. Тобто я їду на зелений, значить всі зупиняться. Ви погодитесь зі мною, якщо я вам скажу, що ну насправді ж то може хтось і на червоний же поїхати? Може таке бути? Та може. Та може бути. Тому навіть у ситуації, коли ви бачите ось цей умовний зелений сигнал, тобто ви бачите, що у вас є перевага, це не означає, що ви ось заплющили очі і поїхали. Навіть в такій ситуації ви уважно дивитесь по боках. Інструктор вас на це буде орієнтувати. І ну, я дуже багато разів чув, коли там учні кажуть, ну, інструктор каже, ти не подивився по боках. На це учень відповідає, ну я ж на зелений їду. Так, ви їдете на зелений, але ви не в бронепотязі. Давайте просто приклад приведу, такий, як кажуть, безобідний. Я їду на зелений, збоку їде автомобіль, і там водієві просто стало погано. Він втратив свідомість. Він не порушує правила, він не хотів цього, але він спричинив ДТП. Ну, мені ж цього легше не стає. Тому, навіть якщо ми припускаємо, що і ми, і всі навколо нас правила виконують, все одно залишається якийсь відсоток на ось такі, умовно кажучи, збіги обставин. Давайте говорити так. Тому у випадку, коли ви рухаєтесь з перевагою, ви розумієте, що ви маєте право рухатись, повинні вас пропускати. Навіть в цій ситуації ваша уважність, вона повинна бути на високому рівні. Дивимось по боках, дивимося в зеркало, аналізуємо ситуацію. Зрозуміло, про що мова йде? Так. Ідемо далі. 1.5. Дії або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку або перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Тобто все те, що відбувається за вашої участі на дорозі, воно повинно бути безпечним як для вас, так і для оточуючих. Стосовно безпеки можна говорити і про рух,
І про стан вашого транспортного засобу, наприклад, і ще про багато факторів. Тобто все, що відбувається на дорозі, воно повинно бути безпечним з будь-якого боку. Особа, яка створила умови, дивіться, про які умови, власне, йде зараз мова. Так. Ну, особа, яка створила умови, все ж таки ви створили небезпеку або перешкоду. Давайте ось такий приклад нейтральний. У вас зламався автомобіль. Але зламався він, ну, в не дуже зручному місці, десь, не знаю, посеред перехрестя або на трамвайній колії. Тобто ось автомобіль зламався, ви не можете нічого тут зробити. Це не ваша вина, це збіг обставин. Але по факту ви зараз є перешкодою і в деякій мірі небезпекою для інших. Так ось, особа, яка створила такі умови, зобов'язана негайно вжити заходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху на цій ділянці, вжити можливих заходів для усунення перешкод. Тобто ви ваш автомобіль, який не хоче рухатись, намагаєтесь прибрати і звільнити рух. Якщо це зробити неможливо, попередити про ось ці перешкоди, про ці незручності інших учасників дорожнього руху, повідомити підрозділ Нацполіції, власника дороги або уповноваженого ним органу. Тобто намагаєтесь прибрати автомобіль кудись в бік, щоб звільнити рух. Якщо цього зробити не можна, ну ви один, а автомобіль у вас, а той броньований Land Cruiser, про який ми говорили, ви не можете прибрати. Відповідно, ви попереджаєте інших учасників руху. Яким чином? Ви це бачили, коли виставляють знак аварійної зупинки, наприклад. Тобто це попередження інших учасників, що попереду є певна небезпека. В даному випадку небезпека – це ваш стоячий транспортний засіб. Телефонуєте, знову ж таки, в поліцію. Ну, стосовно телефонуєте в поліцію, тут ви дивитесь на масштаби всього цього, наскільки це все небезпечно, тут стосовно дзвінка в поліцію, це не, ну, мова не йде про те, що ви пробили колесо, і у вас там на заміну піде 15 хвилин, і після цього ви зможете їхати далі, а ви тут почнете у всі колокола дзвонити, так, там, в поліцію і так далі. Ні, це потрібно вже робити, ну, дивлячись на масштаби даної ситуації. За ненадання допомоги, якщо, знову ж таки, це дещо інше, дивіться, це вже йде стосовно бездіяльності, до цього це були ваші якісь дії, так, активні, можна говорити, а далі бездіяльність. Якщо ви проїздите повз і бачите, що хтось потребує вашої допомоги, наприклад, знову ж таки, ДТП якесь, є постраждалі, можливо, а ви проїхали повз. За ненадання допомоги особі, яка її потребує, може наступити навіть кримінальна відповідальність згідно Кримінального кодексу України. Але тут потрібно ставити досить багато знаків питання. Це все речі досить неочевидні і ну, це повинно бути доведено. Скажіть, будь ласка, пункт 1.5 викликає, можливо, якісь питання? Чи зрозуміло все? Зрозуміло. Так, 1.6. Використовувати дороги не за їх призначенням дозволяється з урахуванням вимог статей 36, 37 і 38 Закону України про автомобільні дороги. Насправді ми з вами в найближчі 4 тижні будемо займатися тим, що будемо говорити, як використовувати дороги саме за призначенням. Тобто ми будемо говорити про те, як дорогами пересуватися пішки, як їздити на автомобілях, як перевозити вантажі. Це все використання доріг за призначенням. Але суто теоретично, ви можете зіткнутися з тим, що вам дорогу потрібно буде використати не за призначенням. Ну, там, не знаю, ваша трудова діяльність, можливо, там буде
якось потребувати використання дороги, там, проведення ярмарку якогось, конкурсу дитячого малюнку і так далі. І ви повинні знати, що така можливість, вона юридично є. Ви повинні звернутися до вказаних статей закону України, і там це все буде розписано. Які звернення, в який період, за якими адресами. На цьому ми пункт 1.6 з вами залишаємо. Запам'ятали, можна використовувати не за призначенням. Є така можливість. 1.8. Обмеження в дорожньому русі. Крім тих, які ми будемо бачити в тексті правил, можуть бути запроваджені в установленому законодавством порядку. Раніше було досить складно пояснювати цей пункт. На жаль, на сьогодні його пояснювати простіше. Про що йде мова? Ми з вами вивчаємо правила дорожнього руху в тому об'ємі, який передбачено за умови нормального функціонування держави. Коли ми потрапляємо в ситуацію подібну тій, яка на сьогодні у нас військовий стан, то в тому числі і на правила дорожнього руху накладаються певні обмеження. Хто, можливо, ось може зараз сказати, що змінилося саме ось в правилах, коли ввели військовий стан? Військові можуть керувати транспортними засобами без водійських прав? Там не зовсім так, там не без водійських прав, там можуть керувати вантажівками, маючи лише категорію Б. Є таке, це перше. Друге, військовим дозволили використовувати праворульні автомобілі. Насправді, завезення автомобілів з правим розташуванням керма в Україну до війни, воно було обмеженим. Тобто, небезпечно їх насправді використовувати, незручно і небезпечно. Тому це було заборонено. Коли волонтери почали вести, в тому числі із Великобританії, ці автомобілі, звісно, ми не могли від них відмовлятися. Їх дуже багато, насправді. Один з критеріїв, чому їх багато, тому що вони там дешевші. Елементарно. Тому багато праворульних авто у військових з'явилось. І найголовніше, дійсно, це комендантська година. Якщо ви прочитаєте текст правил дорожнього руху від початку до кінця, ніде у вас не буде написано, що переміщуватися на автомобілі з 23 години до 5 ранку не можна. Цього ж немає в правилах. Це обмеження, які дійсно були просто накладені, запроваджені в установленому законодавством порядку. Це може бути викликано не лише військовим станом, може бути викликано якимись природніми катаклізмами, потопами, землетрусами, буде обмежуватись територія, куди можна в'їжджати, де не можна рухатись. Я думаю, ви принцип зрозуміли, про що йде мова. Ми вивчаємо правила дорожнього руху у такій собі, скажімо, версії основного документу. Але якісь зміни точечні, вони можуть бути. Ідемо далі. 1.7. Водії зобов'язані бути особливо уважними до таких категорій учасників дорожнього руху, як велосипедисти, особи, які рухаються в кріслах колісних, та пішоходи. Учасники дорожнього руху повинні бути особливо обережними до дітей і людей похилого віку та осіб з явними ознаками інвалідності. Стосовно другого речення. В принципі, нас всіх зі школи вчать, що не лише на дорозі, а в будь-якому місці – повинні ми проявляти увагу до пенсіонерів, до інвалідів. Дорога – це не виняток. Ви повинні розуміти, що той же ж пенсіонер чи інвалід, можливо, він буде переходити дорогу довше, ніж вам би того хотілося. Можливо, він не буде в певній мірі повністю контролювати свій рух. До цього потрібно ставитися з розумінням, як мінімум. І бути до таких категорій
уважним, скажімо так. Як вважаєте, дивіться, тут приведено діти, люди похилого віку, особи з явними ознаками інвалідності. Ось з цих трьох категорій, хто був би найнебезпечнішим, як вважаєте? Ось ви за кермом їдете. Діти, тому що вони де угодно можуть випустити. Діти, дійсно, ось люди похилого віку, так, вони можуть повільно переміщуватися, але в нашому випадку це навіть якийсь певний плюс, можна говорити. Тобто, пенсіонер вам не вискочить з тротуару на дорогу, тому що м'яч туди полетів. Діти, тобто, про що мова йде? Це все, ну, ви це почули, ви це запам'ятали. Але насправді потрібно таку певну собі, як говорять, м'язову пам'ять випрацювати. В чому вона полягає? Ось коли ви вже будете мати певний такий собі стаж керування, зрозуміло, на початкових етапах вам не до дітей буде. Ви будете згадувати, куди руку, куди ногу. Ну, це все, ну, поки не буде доведено до автоматизму, оточуючий простір ви будете розглядати, ну так собі, розпливчасто, будемо говорити. Коли вже ваш рух, він стане плюс-мінус автоматичним, тобто ви будете рухатись на інстинктах, відповідно у вас стане більше часу для того, щоб оглядати проїзну частину і все, що знаходиться навколо неї. Так ось, якщо ви будете бачити, підкреслю, не на дорозі, а біля дороги десь дітей, у вас вже в підсвідомості буде виникати така собі червона лампа певна. Тобто ви будете розуміти, чекати, що ця дитина, можливо, це не говорить, що це 10 з 10, що вона зараз побіжить, але вона може побігти сама. Може покликати другу дитину, яка на протилежному боці дороги знаходиться. Може, умовно кажучи, щось кинути вам під колеса. Це все може бути. Ну, буквально сьогодні я в дворовому чаті читаю повідомлення, фотографія дитини, і нижче написано: «Шановні батьки, поясніть, будь ласка, своїй дитині, що не можна кидатися цеглою в проїжджаючі автомобілі». Це реальна ситуація? Так, це реально. Ще раз кажу, це просто взято з дворового чату сьогодні. Тож, діти тут категорія ризику певна. Ви повинні уважно ставитись до дітей, які знаходяться поруч з дорогою або на дорозі, на проїзній частині, і відповідно своїх дітей виховувати також таким чином, що дорога – це джерело небезпеки. Тут зрозуміло. Є ось ще у нас вище приведені досить такі цікаві категорії, дивіться, ось таке формулювання достатньо довге. Особи, які рухаються в кріслах колісних. Насправді, раніше було просто одне слово – інваліди. В певний момент часу ну, сказали, що це нетолерантно, і, відповідно, з правил дорожнього руху це слово прибрали і замінили ось таким формулюванням. Тому ми його скрізь будемо бачити. Ви зрозуміли, це люди, які рухаються на інвалідних візках і так далі. Плюс тут пішоходи, знову ж таки, і тут велосипедисти. В даному випадку найбільш небезпечними тут є все ж таки велосипедисти. По-перше, ось прослідкуйте за собою, не зараз, а напевно, ось через місяць-півтора, коли ви почнете практичне водіння, як ви будете здійснювати такий собі перехід від пішохода до водія? Тобто у вас будуть певні зміни психологічні. В чому це полягає? Ну зараз що? Зараз ви пішохід. Що водії порушують, водії не пропускають, водії там погані, тут неуважні і так далі. Через 3 місяці у вас уже буде дещо інший підхід. Пішоходи не дивляться під ноги, пішоходи рухаються в навушниках,
пішоходи йдуть на червоний. Тобто у вас буде певний такий перехід насправді. І чим більше ви будете керувати автомобілем, тим більше ви це будете відчувати, скажімо так, психологічно. Так ось, пішоходи, так, їх багато, так, увага їм потрібна, але я б виділив тут таку категорію, як велосипедисти все ж таки. Дуже небезпечна категорія. Як вважаєте, чому я акцентую увагу саме на велосипедистах? Ну, в чому їх небезпека? Ну, їдуть собі, їдуть. Вони можуть упасть під колеса, коли рядом з машиною їздять. Можуть впасти. Це перше. Друге, дивіться, ось, ну, можливо, я чогось не розумію. Велосипед – це ось транспортний засіб для якого періоду року? Це літо, осінь чи зима, можливо? Ну, звісно, це суха погода, так? Але ви бачите, що у нас і зимою є велосипедисти. Так, їх небагато, але вони є. І ще, дивіться, пішоходи на проїзній частині, вони можуть перебувати, по суті, лише під час переходу дороги. Ну, за великим рахунком це так. А велосипедисти, вони можуть, згідно правил дорожнього руху, рухатись дорогою поруч з вами, якщо немає велосипедної доріжки. Як ви знаєте, в Харкові велосипедних доріжок не досить багато, тому ми можемо говорити, що велосипедисти можуть перебувати на проїзній частині, вони цим не порушують правил дорожнього руху. Є маленький нюанс. Ми будемо розглядати розділ, який так і називається, правила руху для велосипедистів. Вроде полегшало. Вибачте. Зараз краще стало, ні? Краще. Да, так, зараз трансляція. Та трансляцію я вимкнув, зараз повертаємося до трансляції. Так, є трансляція зараз? Так, є. Вибачаю, ось такі моменти можуть бути, причому, ну, іноді буває, що такого тижня мені трапляється, іноді бувають дні, що зовсім погано. Так ось, стосовно велосипедистів, в чому, власне, тут полягає небезпека? Велосипедисти можуть знаходитися абсолютно, будемо говорити так, легально поруч з нами на проїзній частині. Причому, можливо, хтось стикався, з якого віку можна на велосипеді рухатись по дорозі? По-моєму, з 14 років. 16? З 14 років повністю погоджусь. При цьому, якщо ви будете, ми будемо з вами аналізувати поведінку водія автомобіля на дорозі, буде у нас такий пункт, який буде починатися словами «водієві забороняється». І перше, що буде там стояти далі, керувати транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, ну і так далі по тексту. Для велосипедиста, знову ж таки, ми будемо це дивитися, для велосипедиста подібного пункту навіть немає.
Тобто те, що велосипедист може бути в якомусь стані веселому, це в принципі ось навіть не порушення ним правил дорожнього руху, щоб ви розуміли. І коли велосипедисти ось такі впевнені в собі, там, які там кур'єрами працюють часто і так далі, їдуть дорогою, вони пам'ятають, що їм це можна робити, так? Ось вони можуть там іноді водіям щось доказувати. Вони не пам'ятають однієї маленької такої дрібнички. Дорогою їм їхати можна, але в правилах чітко написано, що велосипедист повинен рухатися виключно правою крайньою смугою. Все. Ось просто подивіться завтра, післязавтра на дорозі, де у нас їдуть велосипедисти. Вони їдуть у нас і в другій смузі, і в третій, і повертають ліворуч. Тобто ось це все приклади, коли велосипедисти порушують правила. При цьому, як правило, їх ніхто за це не карає. Як пішоходів карають вкрай рідко, так і велосипедистів. Тому велосипедисти – це дійсно така небезпека. Вони мобільні, вони знаходяться поруч з нами, як ви вже сказали, можуть впасти під колеса. При цьому, знову ж таки, непомітні часто, тому що, ну, якщо порівнювати з габаритами автомобіля, звісно, ви велосипедиста в дзеркало не завжди помітите. Тому це така певна категорія, до якої ми маємо бути дуже, власне, маємо бути з нею дуже обережними. При цьому, якщо буде ДТП за участю велосипедиста і автомобіля, то ну, велосипедист як жертва буде розглядатися в переважній більшості випадків. Наша з вами провина як водіїв, вона буде ґрунтуватися в першу чергу на тому, що ну, він же велосипедист, він же не знав, він же не вміє, його ж не вчили. А ми з вами проходили курси, у вас є посвідчення водія, ви все знаєте. І це вже на вас так певний відбиток відповідальності накладає. Тому дуже уважно з вказаними категоріями громадян. 1.9. Особи, які порушують правила дорожнього руху, несуть відповідальність згідно із законодавством. Скажіть, будь ласка, яка відповідальність передбачена за порушення правил дорожнього руху? Адміністративна і, ну, штраф мається на... Друга, не почув, вибачте, ще раз. І позбавлення, так? Так я розумію? Чи не... Добре, адміністративна у вигляді штрафів або позбавлення права керування. Є ще такий вид відповідальності, як роботи громадські. Але громадські роботи – це такі санкції, які ну, отримують, як правило, ті люди. Давайте будемо говорити коректно. Яких не можна карати. Ось коли людину не можна позбавити права керування, їй виписують 50 годин громадських робіт. Жодному з нас з вами, я впевнений в цьому, не випишуть громадські роботи, а вас просто позбавлять права керування. Тому ми можемо зупинитися на двох видах покарань. Це або штрафи, або позбавлення права керування. При цьому є ось такі собі таблички, ви їх можете онлайн знайти. Це штрафи і інші санкції для водіїв та пішоходів за порушення правил. Тут у нас написана стаття, власне, написана суть порушення і написана санкція, тобто що передбачено. Таблиця досить така об'ємна. Я не говорю, щоб ви там сьогодні її знайшли і вивчили. Але для вас буде не зайвим, коли ви почнете самостійно керувати, для вас буде не зайвим розуміти, що передбачено за те чи інше порушення правил. Порушення, вони будуть ставатися, ще раз повторюсь, всі порушують, хтось раніше, хтось пізніше, хтось більше, хтось менше, але всі порушують. При цьому ви повинні розуміти, що передбачено, за що дійсно можуть посвідчення забрати, за що штраф,
Тобто ось з подібною табличкою бажано ознайомитись. Там є багато речей, які ви одразу для себе можете відкинути. Ну там, наприклад, випуск на лінію несправного тролейбуса чи трамвая. І подібні речі там будуть, які ви фізично не можете порушити. Основні моменти потрібно запам'ятати приблизно. І ще запам'ятайте, будь ласка, якщо ви одночасно скоїли декілька правопорушень, ось ці санкції, штрафи, наприклад, вони не плюсуються, вони не додаються. На вас складається один адмінпротокол за порушення ПДР на максимальну суму. Тобто ніякого плюсування його не буде. Це також досить важливо пам'ятати. Ми з вами розглянули, ну, в принципі, все, що на сьогодні планували, дійшли до ось такого пункту 1.10. Відповідно, пункт 1.10 – це будуть у нас визначення та терміни, які притаманні правилам дорожнього руху. Їх буде дуже багато. Повністю завтрашнє заняття ми присвятимо саме термінам та визначенням. На сьогодні на цьому поки що зупинимось. Все ж таки, заняття перше, вступне таке. Якщо є якісь запитання, будь ласка, можемо їх обговорити, у нас час ще є. Можливо, по матеріалу, можливо, не зовсім. Якщо є запитання, будь ласка. А можна все ж таки цікаво, а чому от нам не випишуть громадські роботи? Чи це тільки інвалідам, чи як там? Ні, це не інвалідам, це більше депутатам та прокурорам. Гірше, ніж інвалідам, зрозуміло. Ну, розумієте, є такі ось, ну, я не пам'ятаю прізвище, навіть якби пам'ятав, я не пам'ятаю прізвище цієї людини, але це досить таке, ну, найбільш, напевно, відоме ДТП з Харковом пов'язане, це ось за участі Зайцевої, так? А це щось таке, дещо менш резонансне, але щось приблизно такого ж плану. Молодий чоловік на проспекті Леніна, на проспекті Науки, десь років там 7-8 тому, 7-8 тому, збив на пішохідному переході двох школьників. Вони залишились живими, але, ну, виглядає це на всіх відеозаписах дуже-дуже, ну, скажімо так, страшно. Залишились діти живими там і так далі, але все ж таки. При цьому, коли цей позашляховик зупинився, виявилось, що людина перебуває в наркотичному сп'янінні. Ну, буває таке, так? Ну, так вийшло. Потім, як виявилось, у цієї людини ще й немає прав водія. Тобто права його знаходяться, вони вилучені, і у нього через декілька тижнів там суд навіть. Тобто його ще не встигли судити за попереднє порушення, ще немає рішення суду, він вже скоїв наступне. Але це таке, це якби початок історії. Саме цікаве, що, ну, він там виявився сином депутата якогось навіть не харківського, не Харківської ради, а району Харківського. Ну, коротше, як то кажуть, з бідної нещасної сім'ї він виявився. І саме цікаве було читати рішення суду. Тобто, дивіться, людина під дією наркотиків, людина скоює ДТП. І через 3 місяці, ну, через 3 місяці чому? Ну, повинно все так трішечки вляхтися, так, ось ці всі інтернет і так далі. Через 3 місяці суд постановлює наступне. Адміністративні роботи. І головний аргумент цього. Організація, де працювала ця людина, бере на поруки ось на поруки, так? Ну, саме смішне інше. На поруки його взяла його ж мама. Тобто він працював в компанії мами, і його взяла на поруки мама. Скажіть, будь ласка, ось кого б з вас ваша мати не взяла на поруки? Та всіх би взяла. Ну, лише якщо ви з мамою прийдете в суд, з вас посміються, вибачте, і просто скажуть, ну, ми ж
по закону працюємо. А тут це працює. Тому ось це, давайте будемо говорити, це така собі лазівочка невелика, яка присутня, її досі не приберуть. Але ну, це не наш з вами варіант. Пояснив? Так, так, дякую. Не порушуємо правила, якщо порушуємо, то сплачуємо, і все буде насправді все буде нормально. З точки зору сплати штрафів, також пам'ятаємо, якщо на вас склали постанову, і вона у вас є на руках виписана, у вас є два варіанти. Ви її або оплачуєте, або можете оскаржити. Якщо ви не згодні з діями працівника, поліції там і так далі. Якщо ви прийняли для себе рішення, що оскаржувати не будете, то сплачуйте протягом 14 діб. Якщо ви не сплатите протягом 14 діб, сума подвоїться. Далі ніякої прогресії не буде вже. Але один раз вона подвоїться, і при цьому хоч це 150 гривень, хоч це 17 тисяч, вона подвоїться в будь-якому випадку. Тому або оскаржуйте рішення, тоді до моменту розгляду вашої скарги ви можете не сплачувати, або оплачуйте для того, щоб не було ось цієї прогресії ніякої. Так, ну, в принципі, якщо запитань більше немає, я пропоную на сьогодні нашу роботу з вами завершити. Завтра ми за розкладом з вами зустрічаємося 18:30 за тим же посиланням. Немає заперечень? Все, всім гарного вечора. Дякую. До побачення. До побачення.